експертним питанням. За пропозицією депутатів, у нас було питання, пробачте, то, що не спілкувалося. 961. Шановна колега, ставиться до розгляду питання в пункті розгляд 9.6, повторний розгляд казахських прав, встановлені за рив оренди земельних ділянок та внесення змін до них. Прошу відповісти. Розглядається питання номер 1, справа А22312, товариство з обмеженою відповідальністю торговий дім «Орион-Експорт» у 4-му Україні житловому сину Позняки, справа А22312. Будь ласка, слово надається Розбякову. Будь ласка, Володимир Назаренко, вибачте. Пане Назаренко, будь ласка. По зазначеному питанню. У мене є пропозиція. По зазначеному питанню, щоб унеможливити те, що листи від підприємства і щоб до вирішення, по суті, робочої групи, яке включає набагато ширшу проблематику, я вважаю найбільш коректним це створити робочу групу з тим самим складом, як і створена по детальному плану території 4-го мікрорайону Позняків, і фактично без прийняття рішень тим же складом робочої групи не буде прийнято рішення по власне поновленню договору оренди. Тому, я думаю, найкраща пропозиція під головуванням пана Рослякова створити робочу групу в тому ж складі по питанню 9.6.1 подовження договору, поновлення договору оренди. Одним словом, ви пропонуєте зазначене питання відправити на робочу групу Рослякова, який розглядає детальний план території по Позняка. Правильно розумію? Так. Немає заперечень за уважні, що на роботі? Немає. Склад робочої групи – це Росляков, Банас і Назаренко. Вони розглядають, ця робоча група розглядає там питання по ОШАМу, так? Детальний план території. Будь ласка, пан Кримчак, будь ласка. Пан Кримчак, одна хвилина. Шановна Олександр Григорович, оскільки виходять запити сім'ї випочатку, я хочу долучити для розгляду саме цього питання і мене, тому що ну, питання ж в чому? Є інвестори, які купили ці квартири, і там, можливо, потрібна буде конструкція юридична для того, щоб частково поновити, а частково відмовити. Ні. Тому потрібно, як я можу долучити для розгляду. Шановна колега, якщо до вас якщо частково поновити кошти оренди, зачекайте три що ви кричите мені? Що? Не продовжувати. Не про, та проблеми інвестора. Це проблеми інвестора. І забудовника. Один будинок, ви приїдьте подивіться. Приїдете, то я вам покажу. Я ж в прошлий раз вам розказував. Мені не треба розказувати. Ви приїдьте і подивіться. Купили, там частково. Два будинку добудову. Купили, то пускай забудовник віддасть кошти. Мораторія жодна. Чітко сказати, частково. Там, де люди купили. Вони себе на місце. Будуть розглядати справи по детальному плану території. Не можуть. І зразу вже продати можна кошти. Значить, так. Подавайте все правильно. Продати можна кошти. Давайте з дозволу на будинку. Хто проти? Нам не дали можливості. Утримувати. Ну, я стесняюсь. Дякую, що не можна. Шановні колеги, ми вам розглянули всі, скажімо так, неправильні питання. Ті питання, які депутати просили поставити наперед. Засідання нашої. Пане Сергій, тому, будь ласка, всім увага. Ми з вами переходимо. Ми теж чого хотіли, але... Справ